В Одессе стало больше на 2 автомобиля скорой помощи. Это подарок немецкого общества международного сотрудничества. Ключи от авто сотрудникам службы 101 вручил заместитель председателя ГСЧС Олег Аверьянов. В этом году международное товариство ГИС выделило кошти в сумме приблизно більше 20 мільйонів євро в вигляді пожежного обладнання, пожежно-рятувального обладнання, а також зараз в рамках наступного проєкту виділила автомобілі швидкої медичної допомоги. Нам дуже важливо мати такі автомобілі, які необхідні для оказання невідкладної медичної допомоги як личному составу головного управління, так і пострадавшим серед населення во время чрезвичайних ситуацій.